День в англомовному таборі GoCamp розпочинається з розминки на подвір'ї школи. Далі учні розподіляються по групах і у класах, і в груповій формі вивчають англійську мову. Молодшій групі викладає волонтерка з Єгипту Ейла Еларіс. Минулого року я вже була волонтером, а цього року вирішила допомогти вивчити англійську мову дітям тут. Я щаслива, що попала саме в цю школу. Анастасія Верхомій, учениця 3-го класу, навчається в Ейле Еларіс. Ми вчили фрукти, квітки, види спорту. Ми весело проводимо час. У літньому таборі діє бібліотека, яка складається з 80 книг, що привезли волонтери. Однією з умов літнього табору є спілкування з волонтерами лише англійською. Організація Go Global – це створена організація неурядова за ініціативи України. Допомагають їй британські і американські ради. В рамках цієї програми існує проєкт GoCamp. GoCamp має на меті залучення волонтерів з різних країн, англомовних, німецькомовних, французькомовних, до роботи в літніх мовних таборах, в основному в невеликих містах. Мирослава Дауні приїхала у Збару з Нью-Джерсі разом з дочкою Марією Дауні. У її групі діти грають гру «Зіпсований телефон». Пошепки передають слово один одному. Таким чином вивчають англійську. Я знала про цю програму 2 роки тому. Ми вже брали участь у схожих програмах. Я взагалі родом з України, з Львівщини. Народилась тут, і мені було цікаво, як діти спілкуються. Хочу навчити їх розмовляти англійською, так як ця мова стала моєю рідною мовою. Учениця 10-го класу Софія Здор навчається у старшій групі, у волонтерки Марії Дауні. Марія приїхала із Нью-Джерсі. В Америці вона учениця 12-го класу старшої школи. Зазвичай ми тут займаємося рухливими іграми, тому що вони розвивають краще так мовлення. До речі, недавно ми грали гру з м'ячем, де ми говорили слова англійською, і я думаю, що це дуже правильно, тому що так діти розвивають своє мовлення. Сьогодні в англомовному таборі GoCamp спортивний день. Марія Дауні проводить заняття з йоги. Обрала йогу тому, що це входить до мого розкладу занять в Америці, в школі, в якій я навчаюсь. Це допомагає нам розслабитися після уроків. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.